купили вхідні квитки у додатку Клуб за 840 бат на дитину. Дуже зручно, не треба стояти ще в одній черзі за самим квитком. Приїхали на King Power, тобто це хмарочос. Їдемо на 78-й поверх, де є скляна підлога і дуже гарний вид на весь парк. Так, тепер треба знайти, як піднятися на 78-й поверх. Черга. Це все черга. Ну, в ліфті. Це має бути як в школіті. Якийсь мультик. Ще й вигідно стало. Два поверхи, типу перший. Як Подобається? звичайно, так, а потім ще на дах піднімаєшся. Ми ближче до неба, ніж тут. Оце цвинтар. А ось тут метро нема. Ось тут. Що тут? Привітики. Стоїть. Не знаю, це просто щось дуже дивне. Так. Це батьків? Так, А. там, щоб встати на скло. Я вже втомилася. Людей в цей день було дуже багато, тому я раджу йти в будні дні і не в святкові дні. На тебе йдуть і кажуть. Скажу свої враження про це місце. Взагалі ні. Не йдіть сюди, йдіть звичайний бар десь на даху, бо тут просто купа людей, які не поважають один одного. Не йдіть сюди. Скажу
так, на дах варто підніматися якогось хмарочосу, але б я б радила йти на якийсь руфтоп-бар, скай-бар, неважливо, якийсь барчик, де ви купите коктейль і можете дійсно хоч трохи насолодитись, бо тут ви платите як вхідний квиток, вони не контролюють кількість людей і це просто жахливо. Краще йдіть в бар. Шкода, тут не показують поверхи, як вони. Там щойно були ось там. Я раджу просто прийти прогулятись поряд з цією будівлею, але сенсу підніматись нагору саме сюди, я точно не бачу. Далі на BTS ми дістались до причалу та пересіли на безкоштовний човен трансфер, який довіз нас дуже швидко до місця призначення під назвою Азіатік. Тауер вирішили поїхати на нічний ринок, заспокоїтись і поїсти добренько. А ще там є колесо огляду, сподіваюсь, покатаємось і бачимо вечірній Бангкок. Я пропоную пройти ось сюди. Квитки коштують 500 бат на людину і знову поставити черзі треба. If you need any help, please make an emergency. Ага. Пока-пока. Так. Я також я думала, боже, хоч би не з дітьми. Але що у нас круче, це те, що немає скла. То небезпечно. Ярмарок насправді великий. Тут продається купа сувенірів та одягу, а їжа. Її просто неможливо перерахувати, скільки її.
Ласкаво просимо до Бангкоку, місто феєрверків. Ми спостерігали за ними майже кожного дня. Це просто неймовірно. Насправді дуже прикольне і цікаве місце, ми навіть не очікували такого. Це було колись торгівельний порт, де лишились склади і наразі їх переробили, і там продаються різні сувеніри, одяг, прикраси, будь-що, на будь-який смак. Купа різної їжі, плюс сьогодні Різдво і ще є концерт, і був неймовірно гарний щойно салют. Я ще так багато салютів, таких великих, не бачила у своєму житті. Плюс майже кожного дня або через день тут їх дуже багато пускають. Тут атмосферно, класно, прям супер.